Життя, як дарунок у світі, дається один тільки раз. Коротке, таке і швидкоплене, на крилах злітає від нас. Ми мріяли, маємо часу, достатньо веселе життя. Воно закінчилось відраз і зникло, як в тінь майбуття. Що доброго встигли зробити, який залишаємо слід? Хто стане за нами тужити в останні часи на землі? Чи Бога знайшли на дорозі у темряві кількості літ? Бо є тільки щастя у Бозі, і Він підіймає в політ. У вічність на швидкості світу, де горя немає біди, не треба нам вищу освіту, щоб Бога Святого знайти. Шукайте Його на світанку, Він поруч для кожного з нас, з любов'ю і без перестанку чекає весь людь повсякчас. Життя, як дарунок у світі, дається один тільки раз. Тож доки життя у суцвіті, для Бога віддаймо свій час. Амінь.